Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, у цій порі новини. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. І про головні події понеділка дивіться просто зараз. Замість суцільних ям – нове та якісне покриття. На Дніпропетровщині капітально відремонтували дорогу Верхньодніпровськ, Боровківка, Доброгірське. Новий парк до Дня міста. У Кам'янському на фініші реконструкції Лівобережного парку. У Токіо за медалями. В Олімпійському будинку Дніпра символічно провели на Олімпійські ігри 9 спортсменів області. Вони виступатимуть у 6 видах спорту. Офіцер ордену академічних пальм. Французька влада нагородила дніпровського професора Бориса Дикарева за вагомий внесок у розвиток французької науки та культури. І тепер про це та інше більш детально. Оновлюють автошляхи, розвивають спортивну і медичну інфраструктуру. Ці проєкти на Дніпропетровщині реалізують за програмою «Велике будівництво». Зокрема, зараз приводять до ладу трасу міжнародного значення – Знам'янка-Луганськ і Зварине. Роботи йдуть одночасно на декількох ділянках – від Дніпра до Павлограда, від Криничанського поста поліції до межі з Кіровоградщиною. Вже готові 45 кілометрів траси. Крім того, у різних куточках Дніпропетровщини відновлюють спорткомплекси. Зараз у розпалі реконструкція двох стадіонів у Кривому Розі та підготовка до відкриття зведених з нуля амбулаторій. Вже за місяць стартують ще роботи на 6 спортивних об'єктах. Будемо оновлювати стадіон «Металург» у Новомосковську, дитячо-юнацьку спортивну школу «Темп» у Тернівці, ДЮСШ у Софіївці, стадіони опорної школи у Перещепиному, Томаківської школи та ліцею у селищі Покровське. Замість суцільних ям – нове та якісне покриття. На Дніпропетровщині капітально відремонтували дорогу Верхньодніпровськ, Боровківка, Доброгірське. Вона проходить через декілька населених пунктів. Частину автошляху оновили раніше. Привели до ладу найпроблемніші ділянки. Цьогоріч навесні стартував другий етап реконструкції. Всі роботи завершили за 4 місяці. Якість, комфорт та безпека. Ремонт сільських доріг Дніпропетровщини стартував цьогоріч у березні. Взялися і за оновлення траси Верхньодніпровськ-Боровківка-Доброгірське. Підрядники працювали одночасно на кількох ділянках. Знімали старе покриття, робили дорожню подушку, засипали автошлях шлаком. А потім уклали 2 шари асфальту. Торік дорожники вже реконструювали частину цієї дороги. Вони привели до ладу найпроблемніші ділянки. Наразі завершили ремонт повністю. Добра дорога. І жителі громади можуть спокійно і вчасно, і швидко добратися до міста Верхньодніпровська. І діти в школи, в садочки, шкільні автобуси і громадяни можуть їздити по цій дорогі швидко, якісно і з задоволенням. Дорога Верхньодніпровськ-Боровківка-Доброгірське проходить через декілька населених пунктів. Місцеві кажуть, раніше замість дорожнього полотна були яма на ямі. Нині все змінилося. Дорожники повністю замінили старе покриття, зробили майже 40-сантиметрову основу зі шлаку, уклали вирівнюючі та основний шари асфальту. Тож водії громадського приватного транспорту та шкільних автобусів витрачають на переїзди вдвічі менше часу. Дорога була ужасна, сильна, а зараз намного краще стало. Тут до Верхньодніпровська десь півчаса. Навіть більше, ніж півчаса десь. Почти час, мабуть. А зараз, ну, 20. Загальна довжина дороги Верхньодніпровськ-Боровківка-Доброгірське – 29 кілометрів. Цьогоріч дорожники осучаснили 5 відрізків, загалом 13 кілометрів. Також на відремонтованих ділянках облаштували з'їзди. Цьогоріч капітально відбудували 13 кілометрів автошляху Верхньодніпровськ-Боровківка-Доброгірське. Дорога проходить через декілька населених пунктів. Дорога була вкрай занедбаному стані, по ній подекуди невозможно було їздити. Наразі ще гарний автошлях з якісним покриттям. Нове життя дорога місцевого значення Верхньодніпровськ-Боровківка-Доброгірське отримала завдяки програмі «Велике будівництво». Роботи 100% профінансували державним коштом. Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий». Новий парк до Дня міста. У Кам'янському на фініші реконструкція Лівобережного парку. Там вже встановили зовнішнє освітлення, нові лави і оглядовий майданчик. Наразі підрядники озеленюють територію та укладають рулонний газон. А невдовзі там встановлять скейт-парк і сучасні атракціони. За останніми штрихами ремонтних робіт спостерігав і наш В'ячеслав Куліш.
10-річний кам'янчанин Давід виглядає найщасливішим в світі. Щодня він катається в Лівобережному парку на своєму велосипеді. Каже, нині територію не впізнати, а ще він може без побоювань виконувати трюки на своєму двоколісному. В парку поміняли покриття, воно вже не таке волоністе, і в ньому були всякі гвозді раніше валялись. А зараз можна нормально поїздити. Звук прикольний, коли виходить, коли ти різко тормозиш. Піщання виходить. Лучше їздити стало. Лівобережний парк реконструють вперше за 30 років. За майже рік він із руїн перетворився на оазис. Територію зону дозвілля збільшили у 2 рази. Уклали тротуарну плитку, встановили освітлення, лавки, урни і оглядовий майданчик. Місцеві кажуть, старий і оновлений парк – це як небо і земля. Естетичний вид поліпшився і взагалі площа більше стала. Обновилися лавочки, привели до порядку, прибрали сміття. Ну, чекаємо ще, що дитячу площадку поставлять. Вона тут була, от на цьому місці. Мені тут подобаються атракціони, цвіточки. Що посаджені дерев'я, такі красиві. Зараз осучаснення парку вийшло на фінішну пряму. До кінця літа тут встановлять скейт-парк, облаштують дитячі розважальні та спортивні зони, поле для гри в хокей на роликах та атракціони. Зараз виконуються підготовчі роботи під установку атракціонів нових, батутів, железна дорога буде, вірьовочні городки, працювати буде фонтан. Працюють також і над озелененням зони відпочинку. У парку вже посадили дерева та кущі, нині укладають рулонний газон. Ми займаємося озелененням, тобто саджаємо квіти, ложимо газони, сіємо газони, якщо треба, ухажуємо за рослинами. Положено агроволокно для того, щоб не росла рослинність, сорна трава, цвіти однолітні висаджені, от чорноприпці, газан'я, ліпи посаджені. Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов, який перевірив хід реконструкції Лівобережного парку, зазначив, роботи йдуть за графіком. Тут живе 80 тисяч жителів, більше 30 років цей парк з моменту його відкриття ні разу не реконструювався, тому тут буде на рівні місці з Правобережним парком новий сучасний парк. З міського бюджету на ремонтні роботи виділили 67 мільйонів гривень. Все завершити підрядники планують до середини вересня, до Дня міста. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». За вагомий внесок у розвиток французької культури. Професора кафедри фізики Придніпровської академії будівництва та архітектури нагородили відзнакою офіцер ордену академічних пальм. За 30 років співпраці із французьким посольством в Україні Борис Дикаре втілив чимало міжнародних освітніх, наукових та культурних проєктів. Завдяки цьому на стажування до Європи потрапили понад 2 тисячі дніпровських студентів. До нагороди викладача вишу представив прем'єр-міністр Франції у 2019 році. Втім, церемонію нагородження перенесли через пандемію. Наразі відзнака знайшла героя. Її Борису Дикареву особисто вручив надзвичайний і повноважний посол Франції в Україні Етьєн де Понсен. Орден академічних пальм започаткував Наполеон І ще в 1808 році. Цю відзнаку вручають викладачам та науковцям, які сприяють зміцненню міжкультурних зв'язків із Францією. Ця награда для мене означає дуже багато. Годы труда, затраченного на продвижение возможностей украинского студента на научно-технический и преподавательский рынок Европы, оказались оцененными другим государством. Государство, которое является одной из семерки самых ведущих государств мира, недооцененных в Украине, к сожалению. Стародавня історія у сучасних приміщеннях. У Дніпрі презентували проєкти 3 музеїв – історії Дніпра, музея лоцманів Дніпрових порогів та Вадима Сідура. Перший присвячений історії міста. Ідея його створення виникла у середині минулого століття. Утім, реалізували задум лише в 2019 році. Найближчим часом музей планують зробити 2-поверховим. Дніпровський музей лоцманів знайомить відвідувачів з історією
провідників через дніпровські пороги, предметами їхнього побуту та звичаями. А в Маріїнській гімназії Дніпра планують створити музей, присвячений видатному художнику Вадиму Сідурі. У трьох залах розмістяться експонати про його творчість та картини. Спільне в проєктах – сучасний підхід до створення експозицій та інтерактивні виставки, які дозволять відвідувачам зануритися в атмосферу давніх часів. Розпочинатися буде другий поверх з виставкової зали. Виставкова зала буде поєднувати в собі власні можливості для проведення різноманітних, в тому числі доволі масштабних виставок, тобто коли ми будемо запрошувати до нас експозиції з різних міст, коли ми будемо запрошувати, можливо, експозиції з різних музеїв нашого міста, робити якісь тематичні виставки, використовувати свої фонди і представляти їх людям. Ще один зал, який передбачається в нашому музеї, це буде кінозал у вигляді човна або дуба, на якому можна буде зануритись в ту епоху і відчути, і побачити кадри і хроніки минулого століття. Тобто у нас є унікальні кадри порогів, у нас є унікальні кадри сплаву лоцманів в повоєнний час, а також у нас ще можна буде побачити кадри, на яких зображено останнього отамана лоцманів. У Токіо за медалями. В Олімпійському будинку Дніпра символічно провели дніпровських спортсменів на Олімпійські ігри. До української збірної потрапили 9 спортсменів Дніпропетровщини. Вони представлятимуть 6 видів спорту – бадмінтон, фехтування, плавання, легка атлетика, теніс і тхеквондо. Який настрій у наших олімпійців напередодні головного старту чотириріччя, знає наш В'ячеслав Куліш. Дніпровський фехтувальник Богдан Нікішин – найбільш досвідчений та титулований спортсмен Дніпропетровської команди олімпійців. Для нього Олімпіада у Токіо стане 4-ю. І олімпійська медаль – це єдине, чого не вистачає в його скарбниці нагород, каже чемпіон світу і заслужений майстер спорту України. Проделана велика робота, весь план спортивних мероприятий виконаний, вже практично тренувань, там толком ніяких особих не буде, небольшой там збір там. 5-дневний буде перед Токіо в Хіті, в місті, неподалеку від Токіо, і потім виступлення. Вся команда вроді готова, настроєння у команди нормальне, готові виступати, готові показувати, на що ми способні. Вистачає мотивації і у найкращої бадмінтоністки країни Марії Улітіної. На своїй вже другій олімпіаді спортсменка планує виступити не гірше, ніж 5 років тому у Ріо-де-Жанейро. Не лякає Марію і відсутність через ковід болівальників на трибунах. Каже, відчуватиме їхню підтримку і на відстані. Зараз у нас усердна підготовка, у нас збори проходять здесь, на олімпійських резервах. Поэтому огромная мотивация и желание показать, что мы можем. А раньше это было бы сложно, но так как последний год, в принципе, те турниры, которые у нас проводились, они были без зрителей, тот же чемпионат Европы в Киеве, который проходил в этом году. Поэтому мы уже как-то привыкли и привыкли ощущать поддержку от болельщиков віртуально. Дніпровський тренер Андрій Старков буде на Олімпійських іграх арбітром. Він перший українець, якого за 13 років обрали суддею. У Токіо він судитиме поєдинки з тхеквондо ІТФ. Це честь і в той же час велика відповідальність, зізнається рефері. Для мене це теж так же дуже важливо. Моя мрія як спортсмена не осуществилася. Я не зміг виконати олімпійський норматив і попасти на Олімпіаду в Лондон. І вот после этого как бы я подумал, что можно попасть и с другой стороны пробовать. И вот как бы на данный момент какое-то продвижение к цели уже есть, и это не может не радовать. Ліцензію на Олімпійські ігри в Токіо вибороли 9 спортсменів Дніпропетровщини. Перед важливими стартовими їх прийшли підтримати і наші олімпійські чемпіони попередніх років. Переможцю Олімпіади 1976 року у Монреалі з важкої атлетики Юрію Зайцеву є кому передати свій багатий досвід. Найголовніше – це впевненість і спокійство. Несмотря ні на що, робити свої результати, свої кілограми, свою там показати боротьбу, фехтування. Найголовніше – це зробити своє діло.
На Олімпіаді наші спортсмени виступатимуть в 6 видах спорту. Окрім Нікішина та Улітіної, честь України захищатимуть плавець Денис Касіль, тенісистки Людмила і Надія Киченки та легкоатлети Ярослава Магучих, Анна Рижикова, Михайло Кохан і Никита Нестеренко. Наразі всі готуються до змагань за індивідуальним графіком. До Японії вони вирушать 16 липня. Олімпіада стартує 23 липня і триватиме до 8 серпня. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Дворові спортивні ігри 2021 стартували. Перший відбірковий тур проєкту пройшов на майданчику по вулиці Данила Нечая, 5, в Шевченківському районі Дніпра. Ініціатор проєкта – політик і меценат Геннадій Гофман. А змагання проходять за підтримки Дніпровської міської організації партії «Опозиційна платформа за життя». Діти змагалися в 4 видах спорту – футболі, дарці, стрітболі та настільному тенісі. Встановлювали рекорди у вертикальному висі на турніку та перетягували канат. Про спортивні баталії – далі в сюжеті. Організатори дворових ігор кажуть, змагання проходять у Дніпрі вже 5-й рік. За цей час у них взяли участь понад 9 тисяч дітей від 6 до 16 років. Це той випадок, коли діти подають приклад взрослим, коли діти вчать взрослих договарюватися. Учат побеждать, становится на самом деле где-то примером для своих родителей. Все-таки, если ты папа или мама чемпиона, ты обязан соответствовать. Шістнадцятирічний Данило Сташенко разом з командою приїхав на старт дворових спортивних ігор і житломасиву «Парус». Каже, вони беруть у них участь вже 2-й рік поспіль. Нету таких турнірів, бо що є дворові ігри, бо що нету турнірів. Дають емоції, якраз і буваєш голою, емоції, от радості. Андрію Мішкіну 14, мріє бути професійним футболістом. Говорить, такі змагання – можливість випробувати себе. Найголовніше, щоб ми з командою зайняли перше місце, щоб нас всі знали і все. Хочемо стати звітними футболістами. Це головна ціль нашої команди. А Олександр Кагайкін привів на дворові ігри 2021 свою 5-річну доньку Єву. Говорить, вона також знайшла для себе розвагу. На майданчику працюють аніматори. Для всіх весело, всі довольні чим-то, і я думаю, що в дальнейшому це буде добре. Почаще би таке, желательно по суботам, воскресенье, коли всі батьки вдома. Загалом на майданчику на вулиці Данила Нечая, 5, розважалися та грали понад 1,5 сотні дітей. За результатами цього туру до фіналу потраплять 4 команди-переможці – з футболу, стрітболу, настільного тенісу та дартсу. Ті команди, які займуть зараз призові місця, потім вони будуть зустрічатися в інших іграх з іншими командами, які побігли в інших дворах. Вони тут вчаться і знайомитися, і дружити, створювати команди, сплачатися, приймати якісь спільні рішення. Дитячі команди до осені змагатимуться на подвір'ях Дніпра щонеділі. Загалом відбудеться понад 12 відбіркових турів. У фіналі переможці дворових ігор 2021 отримають кубки та медалі. Галина Ізмайлова, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий». Наймістичніше свято року – Івана Купала. Традиційно цього дня люди збираються поблизу річки, стрибають через вогнище та шукають світ папороті. Звісно, кожне святкування сьогодні має свої родзинки. Як Купала-фест пройшов у селі Васильівка на Дніпропетровщині, бачила знімальна група «Відкритого». Село із розмахом. Так вже 11 років у селі Васильівка Солонянської громади проходить Купала-фест. Місцеві жителі поєднують для цього сучасні розваги та стародавні обряди. Один з них – плетіння купальського вінка. Зробила його із мамою 5-річна Полінка. Мати дівчинки зізнається, за час карантину дуже скучили за такими гуляннями. Давно-давен віночки плели, пускали на воду, задумували бажання, гадали на суженого, ряженого. Якщо віночок не тоне і поплив, то загадане бажання збудеться. Сплели віночок на щастя й закохані Артем та Діана. Пара приїхала на святкування з Дніпра. Здесь очень классно, мы на самом деле первый раз здесь и не знали вообще про это место. За прошедшие пару лет, год точнее, как-то немножко люди стали более одинокими, наверное, такие мероприятия все же надо проводить. Это сплочает общество. Поринути в атмосферу традиційних народних гулянь та весело провести час зібралися мешканці не лише Солонянської, а й сусідніх громад. Організували Купало-фест Солонянська селищна рада та благодійний фонд Алли Касьянової.
Сьогоднішній захід для мешканців Солонянської і не тільки Солонянської громади має велике значення, так як цей фестиваль об'єднує майже декілька громад тільки Солонянського району, і він вже є обласним. Тобто до нас приїжджають багато різних людей із різних куточків України. Цьогорічне свято пройшло в дуже затишній атмосфері. Сприяла цьому й насичена культурна програма. На сцені виступали колективи всіх старостинських округів громади, а родзинкою стало яскраве циркове шоу. З 2016 року благодійна організація Фонд соціального розвитку «Майбутнє» став постійним партнером Солонянського району у проведенні фестивалю «Купала Фест». Такі заходи, особливо в нашому сьогоденні, в сьогоднішній ситуації, вони є нагально необхідними, оскільки людина потребує сьогодні духовного розкриття, люди потребують відпочинку. Гостям «Купала Фест» припав до душі. На свято у Васильівці люди приходили великими компаніями та цілими родинами. Співали, танцювали, пригощалися традиційними українськими стравами. Весело, радісно, всі посміхаються. Є ота жилка, яка радує людей, трошки вертає до життя. Після заходу сонця на місці святкування засвітилася і фірмова вивіска «Купала Фесту». Тут усі охочі за традицією робили фото на пам'ять. Марія Требошенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Миттєвости зупинися. Кожен із нас у глибині душі трішечки фотограф. І може здатися, фотографувати це просто. Навів об'єктив, прицілився, натиснув кнопку і знімок готовий. Однак фотографка із Дніпра Аля Ягельська точно знає, створити фотошедевр вдається далеко не всім. У цій справі важливі світло, ракурс, композиція, художнє бачення. А ще вміння в очах розгледіти душу. Життєва історія сповнена глибини та емоцій. Такою авторка намагається зробити кожну свою світ. Як досягти такої майстерності, відкрито розказую сьогодні, у День фотографа. Найперше, треба визначитися з локацією. Влітку фотостудії із штучною атмосферою не надто користуються попитом, каже Аля Ягельська. Безмежний простір для творчості дарує природа. Я люблю працювати в естественних умовах. От, пожалуйста, природа, вода, ліс. Це про розкріпощення, це про свободу. Про какие-то новые возможности, не знаю, набраться нової енергії. Для довершення образу має значення й найменша дрібниця. Тож завбачлива авторка прихопила на фотосесію капелюха. Каже, цей атрибут додає романтизму. Чуть-чуть на мене вот так ножку. Угу. Да, хорошо. Подбородочок да чуть вище. На фотосесії просто небо, капелюх не тільки романтичний декор, а й можливість трохи затінитися від сонця. Это можно. На спеці швидко пливе й макіяж, тож доводиться його повсякчас коректувати. Фотограф не тільки фотограф, а ще й помічник в наведенні марафета моделі. Фотографка говорить, коли сонце жорстке, краще утриматися від зйомок. Однак чого не зробиш, коли моделі кортить, а ідеї рвуться назовні. Ручки, от ти кайфуєш, вітерок, ні, вище руки, покажи мені. Перші фотоспроби вона робила у 12. У хід йшли материни намисто, вази, сукно. Усе це поєднувала в композиції і фотографувала. Це була перша моя камера, така нелепа, скромна, але, тим не менше, вона дала мені якесь видіння і розуміння, що таке фотографія. Аля росла у творчій родині, тож її завжди тягнуло туди, де можна самовиразитися. Тому фотографія стала природним продовженням її жадоби, попри економічну освіту. Економічно дав такий толчок в тому плані, що я змогла зі стипендії відкладати на свій перший професіональний фотоапарат. Вот. Тому, в принципі, я благодарна цьому досвіду, але фотографія взяла верх. Експозиція, фокус на відстань, глибина різкості. Зараз усі ці команди виконує не скромна мильниця, а професійний четвертий марк. Однак дівчина переконана, техніка – лише інструмент для поліпшення фотографії, а не для її створення. Це супер. Очаровательно. Да, так, кстати, французском очень хорошо. Можна стиле? Как-то увеличить? Да, сейчас. Посмотреть.
Вода прекрасна. Романтична. Аля обожнює портретну зйомку, вважає, цей жанр розвиває митця найбільше. Щоразу ти зустрічаєшся з новими людьми. І аби працювати з ними, мало розбиратися в технічних аспектах камери, треба бути трішки психологом. Хороший фотограф, він вміє розкріпощати, він вміє розслабити, добитися естественного лица, естественних движень. Он позволяет тебе ну, просто вот, чувствовать себя свободно и легко, и тогда ты как в своей природе, в стихии. Фотографка каже, їй поталанило. Завдяки професії вона бачить щастя, радість, посмішки. На її очах ростуть діти, яких знімала ще в маминій утробі. Для неї фото – це лайф-сторі, у якій поєднані естетика, краса, чуттєвість. Коли все витримано, спогади на таких знімках не тьмяніють. Валентина Максимович, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». І це були всі новини на цю годину. Після випуску дивіться, не перемикайте програму «Шах і мат». У гості до студії завітають ветеран, керівник філії «Ветеран Хаб Дніпро» Давид Гурцкає та керівниця регіональної мережі «Ветеран Хаб» Катерина Есманова. Спілкуватимуться про «Ветеран Хаб Дніпро» та підтримку ветеранів АТО і ООС. А я бажаю вам гарного вечора. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим і бережіть себе!